Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити клякси. У нас є краски і ватні диски. Да. Ми зараз будемо їх вручати і пускати. То вийдуть такі гарні клякси. Лень, ты сердечко. Давай, Даренька. Энда, я же у меня. Я себе замостив. Даринка, за ти мені вже червоним наляпала? Замостився. Можна синій? Синій? Ну мені не нашли. Даринка, бери нову. Ой! Бери нову. Ай, я тону! Дарин, бери нову. Та нічого. І мені зелений треба. І ще мені зелений треба. Ось такий мені треба зелений. Глянь, який синій. Забирай. Забери. Дарина, диви. Прив'явся. Даринка. Глянь, ти що? Диви. Ляп. Ляп. Ти там остила. І я вже маю мусти. Дуже красиво. А в мене багато різні. А в мене теж є різні. Так, що там вийшлося. Так, це я. Так, дуже молодець. Зараз ми будемо робити веселіше. Тоже можете сидеть,
Я сама такий маленький. Така у тебе хмарка симпатична. Подписывайтесь на наш канал и делитесь нашим видео. Пока!